Курс на енергонезалежність взяли чимало українських міст і продовжують його дотримуватися навіть зараз, в час війни. Намір повністю перейти на відновлювальні джерела енергії оголосили містечко Чортківце на Тернопільщині. На місцевих комунальних закладах і установах зараз активно встановлюють сонячні електростанції. Яка користь від таких новацій та звідки місто бере гроші на будівництво, розкаже Жанна Дучак. Робітники обережно вивантажують із фури величезні контейнери із сонячними панелями. Їх доставили до Чорткова зі Швейцарії. Партія рекордно велика – майже 1000 штук. Панелі різної потужності. Чорткову їх безкоштовно надала одна із міжнародних компаній. Енергоменеджери громади вже сформували список комунальних закладів на встановлення. Ми, відповідно, розподілили їх максимально, з нашої точки зору, раціонально. Одна з сонячних електростанцій живитиме насосну станцію. Тобто ця металева конструкція, вона не є поворотною, вона буде зафіксована найбільш оптимальним шляхом відповідно до руху сонця влітку. Її потужність буде складати 30 кВт. У водоканалі порахували, заощають по цьому об'єкту майже 30% витрат на електроенергію. Це водозабір, який подає в більшу частину міста воду. Тариф – це саме зараз болюча тема. Електроенергія з кожним днем росте і немає навіть стабільності. Дана сонячна електростанція дасть можливість втримувати тариф на тому рівні, який він є. Ще одну майже вдвічі потужнішу сонячну електростанцію зведуть на даху лікарні. Переведуть на альтернативну енергетику і будинок дитячого центру реабілітації та бібліотеку. Частину панелей місто планує передати на багатоповерхівки. Ми, скоріш за все, зможемо їх правильно зробити і передати ОСББ, які вже приймали участь в програмі або «Енергодім», або здійснюють термомодернізацію. Торік на даху лікарні вже встановили більше як півсотні панелей. Їх та інвертори безкоштовно передала теж швейцарська компанія. Ми з вами знаходимося на території лікарняного містечка. За моєю спиною ви можете побачити першу в Тернопільській області комунальну дахову сонячну станцію потужністю 22 кВт. Вартість обладнання – приблизно 800 тисяч гривень. Місто за свій рахунок тоді лише придбало кріплення і виконало монтажні роботи. Найбільш вдалий період генерації електроенергії – це влітку, тобто з квітня по жовтень. Станція може видавати 15 до 20 кВт одночасно, тобто покривати 40-50% від того, що лікарня потребує. Переводити комунальний сектор на відновлювальну енергетику Чорткові почали 2017 року, розповідає міський голова. Тоді місто приєдналося до ініціативи міжнародної неурядової екологічної організації 350.org. В планах до 50-го року повністю перейти на альтернативні джерела енергії. Взяли на себе зобов'язання своїми кроками в стратегії розвитку робити все для того, щоб місто і громада поетапно переходила на відновлені джерела енергії. Чому це важливо? Всі думають, розуміють. Сьогодні, особливо під час війни, ми говоримо про безпеку. Для реалізації своїх планів міська влада активно бере участь в різних проєктах. Над пошуком та залученням іноземних партнерів і грантів працює ціла команда. Багато фахівців долучилися вже під час війни. Олександр Карпенко з Маріуполя. Чортків переїхав навесні 22-го. Мій день робочий починається з того, що я заходжу на сторінку кожного такого інтегратора конкурсів і грантових програм. За ці роки, кажуть у міській раді, їм вдалося сформувати хорошу грантову історію. І нині все більше їхніх заявок схвалюють. Нещодавно отримали великий грант на будівництво ще 3 сонячних електростанцій на водозаборах і очисних станціях від міжнародної фінансової організації НЕФКО. Це є дуже, я можу сказати, глобальний проєкт і стратегічно важливий для нашої громади. Особливість Чорткова є в тому, що, як ви, мабуть, вже бачили, в нас місцевість холмиста. Тому для того, щоб вода потрапила до споживачів, потрібно її 2 рази піднімати. Тому це дуже великі затрати по електроенергії. Це грантові кошти, це не кредитні, це грантові кошти. Сонячні 3 електростанції, які в цьому році встановлені на водоканалі, вони дадуть економію для підприємства приблизно 27-28-26% річної економії. Це для нас великі гроші, економія великих коштів. І плюс це безпека, як альтернативне джерело енергії. Чорткові планують побудувати ще свою вітроелектростанцію. Наразі місто підписало меморандум про співпрацю з датською компанією. Якщо все вдасться, це буде перша комунальна вітрова електростанція в Україні. Цей час, коли донори і коли партнери
допомагають Україні, це унікальний час для всіх громад України, як залучити гроші, це важливі гроші і гроші партнерів, через проєктне мислення, через наявні стратегії розвитку і через класну роботу команди. Ініціатива енергетичної незалежності в Чорткові знайшла відгуки у містян. Вони теж почали активно встановлювати на дахах своїх будинків сонячні панелі. Жанна Дучак, Зіновій Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.